Доброго дня, шановне панство, пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Hogwarts спадок. І ви знаєте, по-перше, я хотів би дещо сказати. Тут мені прилетіло до першої серії коментар, що, мол, у мене російська мова тут у грі. Так, я згоден, російська мова це зараз не файно. Я дуже чекаю української локалізації, але я подумав, ну дійсно, російська мова це... Ну, може людей трошки дратувати, тому я хотів змінити її на англійську. Подумав, що, в принципі, так я і англійську зможу підтягнути, так вона у мене карява, але все можна зрозуміти. Я зайшов в менюху, а як мені вибрати мову? Тут навіть немає в меню вибору мови. Як це зробити, чесно кажучи, я не знаю, тому хто знає, будь ласка, підкажіть мені. Ну що ж, а ми продовжуємо пригоду нашого ось цього лисого чувачка в Хогвартсі, 5-й курс, ми в Хогвартсі, ми в Гриффіндорі, ну а тепер нас очікують перші завдання, перші заняття. Коротше кажучи, будемо чергувати проходження гри, будемо і щось досліджувати, будемо і проходити заняття. Я думаю, що тут також це буде все, тому давайте відправлятися вперед. Так, господи, яка краса, ви подивіться. Ви подивіться, це Хогвартс, бляха, я хоч... Which way is the common room? Та зачекай, ми зараз пройдемо з тобою до гостиної, але давай подивимось, що у нас тут з тобою є. Подивимось на деталі, подивимось на щось, що у нас тут ще можна... А ну, Закляття діють. Так, ми піднялися ще трошечки вище. Тут у нас картини ж рухаються у нас. О, картини рухаються, дійсно, я бачу, як вона... Ага, привіт. Так, що у нас тут? Великий хол якийсь, але є щось ще вище. А що тут? Відкрито. Ви подивіться, і що? Бляха, скільки всього тут цікавого, я можу просто тепер гуляти по Хогвартсу, капець. Ось і наша гостинна. Ми, в принципі, її знайшли, ну я, в принципі, і знаю, де вона знаходиться, але просто я вирішив, що я хочу трошки погуляти. А що у нас там таке світиться? Там щось можна дослідити, чи мені здається, чи що? Чи може то якісь відображення? А що? Хтось гуляє по каміну. Цікаво, що у нас тут? О, це відсилка до Квіддічу. На жаль, у Квіддіч ми пограти не зможемо, але хоча б на мітлі ми політати зможемо. Боже, ця музика. Давайте пробіжимося трошки ще нагору, подивимося, що у нас тут є. Що тут? Оу, тут ще одна чиясь спальня. Тут у нас можуть розміститися 1, 2, 3, 4, 5 людей. Так, якийсь шкафчик, а ну давайте. Ага, тут ще можна взламувати замки, ніфіга собі. Оце неочікувано. Ви знаєте, я тут нещодавно записував гру під назвою Крадій. І там також можна було взламувати замки, але я не думав, що це може... Whatever it is, they'll all want to know your secrets. Привіт, дзеркало. Оце неочікувано. Це все? Якесь воно розмитеньке трошки. Ну, але цікаво, слухайте, бляха, тут... Ой, тут стільки цікавих деталей. Ну добре, давайте будемо спускатися в гостинну. Нас вже там повинна чекати, мабуть, і професорка Уізлі. Так, тут наша спальня, якщо я не помиляюсь, так? Так, тут наша спальня, де я сплю? Де моє спальне місце, не можу зрозуміти, ну, але, в принципі, воно... А, десь, якщо я виходжу звідси, то, мабуть, ось це моє спальне місце. Ну, спальне і спальне, що з того? Все, пішли до гостиної. Давай, спускайся швидше, через 2 ступи, давай, через 2 сходинки. Спускайся, вперед. Так, ну що? Привіт, вітання Хогвартсу! Фу, господи, Гриффіндору. А, ще одна спальня, вибачаюсь. Стоп, а де? От я телепень, все, я зрозумів, як треба підніматися. Так, ми підіймаємось сюди. Потім, давай побігли. Потім ми підіймаємось сюди. І спускаємось сюди. Ось так от це робиться. Так. О, а тут що? Ага, замок 1-го рівня. А хто ж мене буде вчити взламувати двері? Та ти що, ну так сталося, я не винуватий, мені прийшов лист і все, я тут. Ти баяка. А що тут? Lumos.
Тут ми щось можемо... Вибачаюсь, дівчата, я думав, що я щось тут можу зробити цікавеньке, але ні. Ну, привіт. А що тут у нас? О, можна покрутити глобус. Бляха, оце атмосфера. Оце атмосфера. Щось тут літає? А тут що? Можна просто покрутити. Добре. А тут що? Сундук факультета. Ага, тут мені ще поки що недоступно. А що ти намагаєшся зробити? Привіт. Ух ти. Ну слухай, треба практикуватися. Треба практикуватися і все вийде. Спокійно. Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. I'm Cressida. Привіт. Pleasure to meet you, Cressida. Пан Роман, приємно познайомитись. Splendidly theatrical arrival to the sorting ceremony last evening. Ну... Made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? Ну... О, він мене вчив. Це I'm not правда. sure I'd say that, but I did study with him a little before we arrived. Blast. I was hoping he might have given you some advice on non-verbal casting. Is that what you were trying to do just there? Ага. Без слів закладати на закляття. Ні, Having прикольно. a spot of trouble. I've mastered the charm using its incantation, but this is proving Ну, треба просто a про це bit думати. trickier. Якщо ти про це думаєш, то це і вийде. Мабуть, треба більше практики. A little more practice ought to do it. I practiced all summer. А, вибачай. Spells more complicated than this one without speaking. What's so difficult about this one? I'm just Спокійно, going to keep спокійно. at it. Правильно. Давай задамо питання. Is it really that difficult to cast non-verbally? Oh, yes. And if you don't get it just right, the results can be, shall Ну, we say, зрозуміло. awkward. Хочеш одне, думаєш про інше, виходить третє. Non-verbally on a goblet in the Great Hall and ended up launching Professor Sharp's Yorkshire pudding into his face. He was not Ну, так буває. Ну що ж, бажаю удачі. Well, good luck with it. It was nice to meet you, Cressida. You as well. Enjoy your first day. Thank you so much. Так, з нею ми поспілкувалися. Що у нас тут ще є цікавенького? Тут щось є? Це кудись прохід? Воу! Неочікувано. І що тут у нас? Та бляха, хто мене навчить зламати замки? Кому мені звернутися? Агоу. Так, що у нас тут ще цікавого є? Revelio. Більш нічого. Стоп. А, ну то я вже... Сундучок я той... Та це я знаю, ну я просто не можу поки що відкрити. Такс. Дівчинко, я вибачаюся, вам там зручно по каміну ходити? I hope a professor catches her this time. You were born with wings. Professor could arrive I'm sure you've used them. Оу. Why is everyone so highly strung? Ну It's так, то perfectly трошки safe. незвично. Well, Oh. hello. Привіт. Don't mind me. I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Ну я з тобою згоден, Once I згоден. made it to the top of Gryffindor Tower. Бля, я б спробував, мені хотілося б це зробити. Goodness. I'm Nellie, by the way. Приємно познайомитись, Nellie Нелі, я Oxford. пан Роман. I've heard rumors about what happened to you on your way Так. to Hogwarts. Цілковита Is it true? правда. About the dragon. Ну, It's true, and I was almost killed. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. How awful for you. ну, And of course, that poor man. а звідки вони всі знають? Хто їм But розповів? still, you got to see a dragon. Ну, не можу сказати, Anyway, що це you've прям certainly була brought мега some зустріч, much-needed я так excitement був to Gryffindor. радий. And Hogwarts, for that matter. Ага, а що говорять про мій путь What сюди? exactly are the rumors about my journey to Hogwarts? That you escaped a dragon attack? Isn't that enough? Most of us arrive via train or boat. Not having just escaped the jaws of a dragon, of course it's got people talking. Word travels fast at Hogwarts. Зрозуміло. А ти не боїшся I висоти? take it you're not afraid of heights. It's something I've always done, since I was little.
My mother once found me on the roof when I was 5. Still has no idea how I got Цікаво, there. цікаво. But with all the strange hallways and rooms in the castle, and everything lurking in and outside the grounds. Ну, подивимось, я ще навіть з гостиною не вийшов, а вже стільки всього цікавого. I'd imagine most students have never seen a dragon. Have you? Goodness, no. And I've never heard of one attacking a carriage like that. Not enough meat in the carriage, I А think. в кареті було м'яса достатньо. Приємно було познайомитись, дякую тобі. Either in our Нелі? common room or when you scale your next tower. Maybe. You never know. Bye for now. Давай, успіхів тобі. А, ти далі на камін. Допомогти підсадити може, ні? Ну, як хочеш. Так, ну крутити глобуси це звичайно весело, але, мабуть, що ми все ж таки з цим закінчимо. Це що, можна взяти яблучко? О, приємного тобі, пане Романе. Так, ну що, а ми... Гаррет Уізлі? Це мені з тобою... О, Гаррет Уізлі, привіт! Це приємна зустріч, я гадаю. Привіт, Рижику, як ти? Hello, you're the new 5th year. Pleased to meet you. I'm Gareth Weasley. Приємно познайомитись. Can't believe it. Glad you and Fig are all right. Ну, Is it true повезло, that someone from пощастило. the ministry was with you in the carriage? Правда. Oh, yes. A friend of Professor Fig's. От ти диви, всі знають, що я цей, ледь не Didn't загинув mean від to pry. дракона. Nasty business, dragons. Again, very glad you're here. Thank you, Gareth. So am I. Are you related to Professor Weasley? Ну, I am. She's my aunt. Зрозуміло. Мабуть, я не Nice конфліктна having an людина. aunt for a professor. You'd think so, wouldn't you? Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, to be honest. Ну, Still, she means well. And she's Так. an incredibly powerful witch. She'll have your back. чудово. А що у тебе в Are you кружці? having butterbeer for breakfast? Oh no. I've been perfecting a recipe I came up with over the summer. I'm almost Так ти у нас there. цей бровар? Based on some reactions it may need a bit more work. А ну, а Seems щодо you enjoy зілля варіння як? Might I assume that you've a talent for potions of all sorts? Well, as I see it, there's little difference fundamentally between brewing a modification to butterbeer and a Wiggenweld potion. Прикольно. I'm not certain Professor Sharp would make the connection. He doesn't appreciate my creativity as much as you might think. Ну, було приємно познайомитись, Well, Гаррет. it was nice meeting you, Gareth, and thank you for the insights on your aunt. Pleasure to meet you as well. Good luck today. Дякую. Мені всі так бажають удачі, начебто New повинно Gryffindor. статися щось. Professor Weasley's waiting for you outside the common room. О, дуже дякую. Зараз я підійду. А що у нас тут? Ну, добре, хай музика грає, а ми підемо до професорки Уізлі. Професорко Уізлі, привіт. Good morning. Добрий ранок. Звичайно, я завжди I've been готовий. dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Я ще кажу, також мрію, але мені це не світить. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, Ну, you так. need to catch up with your classmates Я згоден. and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. Ой, куди ж без цього? Owls. Yes, your ordinary wizarding level Ну, exams. They стандартне will determine what вивчення type of career you can have when you магії, це куди ж без After цього? much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, О, we've devised бачу something перших привидів. extraordinary to ensure your success. Дякую вам, професор. Here you are. Воу, що це таке? Воу! It is What a is it? wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's Ясно. expected of a 5th year. Ясно, You would зрозумів. be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Дуже дякую, професорко. І де воно тепер у мене? Підмихує? Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Давайте, Walk with me я and we готовий. shall put it to the test. Давайте, я готовий. Пішли, професорко. This way. Та я йду, спокійно.
The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizardry lore. Чудово, чудово, це мене влаштовує. Так. Бляха, як тут це красиво. Як тут це красиво. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Дуже дякую за Do інфу. keep up. Продовжите в тому ж дусі йти? Ну, я якби... мене іншого вибору немає. The guide appears to have some information for you about that painting of poor Barufio. І що у нас тут таке? Що з цим бичком сталося? Revelio on it, and we'll see what the guide says. Що мені треба? Що мені треба зробити, агоу? Revelio. А, ось отак от це робиться, зрозумів. Портрет Баруфіо. На цьому портреті зображений чаклун Баруфіо, який прославився своїм мозговим еліксіром. І черговим нагадуванням, як важливо правильно промовляти наші закляття. Одного разу він сказав S замість F, і в результаті побачив, що лежить вже на полу, а у нього на груді стоїть буйвол. Ну таке, зрозуміло. Так, і що у нас тут? Рівень перший. Це ваш рівень чаклунства, опит, який я отримав в результаті проходження іспитів. О, господи. Завдань повишає мій рівень і силу. Чудово. Ага. Так. Зібрав першу сторінку нашої інструкції. Ми відкриваємо нову категорію іспитів. Тут будуть з'являтися всі нові іспити, які я розблокую під час свого проходження. Ясно. Ага. Ага. Все ясно, зрозуміло. Будемо з цим також розбиратися. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Ага, зрозуміло. А що тут у нас? Ага, якийсь замок. Ну ми ще поки що не можемо їх зламувати. О, привиди. No time to waste. You've classes to attend. А що тут? О, прикольно. Трошки полутаємось, а чого б ні? Так, тут можна щось Good timing. О, що треба? Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Так, відкрити мапу. Ух ти, ніфіга собі. Ух ти, ніфіга собі. Так, мені потрібне що? Хогвартс розділений на дві основні області. В лівій частині карти живуть студенти і професора. Тут розміщені гостинні та велика зала. Так, вибрати потрібне крило, аби продовжити. Оце. Тут ви можете бачити точки з летючим пламенем, котре доступне в цьому регіоні. Точки з летючим пламенем зеленого кольору – це ті, котрі вам вдалося знайти, включаючи гостину мого факультету. Так, я це бачив. Точки з летючим пламенем, полум'ям сірого цвіту показують місце знаходження ще не знайдених точок бистрого переміщення. Швидкого переміщення, точніше. Так, в правій частині карти знаходяться точки інтересів, пов'язані з навчанням, включаючи астрономічну башню, бібліотеку і теплиці. Угу. Виберіть пристройку до бібліотеки, аби продовжити. Давайте. І що тут? Професор Уізлі розблокувала для вас точку з летючим пламенем в центральному залі. Змініть
карту за допомогою A і D і направляйтесь в точку з летючим пламенем зеленого кольору в центральному залі. Використовує пробіл. Так. З цим ще треба буде розібратися. Поки що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Хоча швидке переміщення це, звичайно, цікаво, але для початку хотілося б все побільше дізнатися про цей замок. І що у нас тут взагалі є. And here we are. Quite the time saver. Так. These stairs lead directly to Central Hall. Угу. Добре, зрозумів. Ніфіга собі, як You тут can get красиво. almost anywhere in the castle quickly from Central Прикольно. Hall. Клас. Фіга зала. Always something happening here. Зачекайте. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. Оу є. Ніфіга собі, капець. Я просто хотів подивитися, тут дуже красиво. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Добре, зрозумів. А що у нас по уроках What заклять? did I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher. Зрозуміло, дуже дякую за інфу. Що таке захист від темних? Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the Темних name чар. implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A Ясно. mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Зрозуміло. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Прикольно. А що за Хогсмід? Ну, я про це, звичайно, знаю, але мені цікаво подивитися, що, як вони тут це розповідають. Паби, це прикольно, можна піти випити пиваса. Дуже дякую, професоре. Дуже дякую. Дуже дякую. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you. Оце класно, це мене тішить. In no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that. Там все складно було, тому... My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Ну так. Так і є. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Так, давай помовчимо. Well, I presume Professor Fig has his Ну він просив не розповідати, тому ми не будемо це все розпотякувати на весь замок. Professor Fig. Професор Фіг. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of Ну, мабуть, spellcasting. підготував, я просто цього ще не знаю. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, Ну, так. it would seem that it chose us. Хоча можна було на потязі приїхати в Хогвартс і Enough все. chit-chat. I need to get to class myself. Ну, у мене також Might I уроки. rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Боже, оця атмосфера Хогвартсу, вона така магічна, вона така приємна. От, ви знаєте, прямо не хочеться виходити з цієї гри. От я би грав би. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Зрозуміло, дякую. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Добре. Зайду, професоре, зайду. Так, професоре Фіг, як ви, до речі, поживаєте, як ви? It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you Ну, як immersed бачите, yourself in все сталося studies. так, як ви і Did I хотіли. hear you and Professor Weasley talking about
exploring ruins. Не Yes, хвилюйтесь. sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. Все, професоре, We don't зрозумів, know зрозумів. where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Зрозуміло. Professor. Все, професоре, я... Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Повністю з вами Happily, згоден. you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Давайте подивимось. Так. Відкриваємо мапу. Так, цей символ символізує основні завдання. Виконуючи основні завдання, ви просуваєтесь по основній історії. Відкриваєте нові можливості і заробляємо досвід. Деякі завдання заблоковані через... через те, що у мене повинні бути знання по закляття. І для того, аби їх активувати, мені треба досягти певного рівня. Зрозуміло. І, звичайно, що вміти використовувати деякі завдання. Ой, господи, закляття. Ви знаєте, у мене чогось таке зараз цікавий момент в житті, що мені навіть з російською перекладати складно. Я спілкуюся виключно українською, і російська для мене стає чужою, і я навіть це, що читаю, мені здається, мені краще з англійською перекладати, ніж з російською. Так, нові закляття можна вивчити, виконуючи завдання професорів, або в якості нагород за завдання. Зрозуміло. Почати відстежувати завдання за допомогою... Ага, добре, зрозуміло. Ну, давайте, може, спочатку на ці, господи, заняття по закляттям підемо. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies. Треба, звичайно, не забути це купити. You'll enjoy Mr. Ollivander. Олівандер, він працює і тут. Капець, скільки ж йому там років було? 300? 350? For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Зрозуміло. Ну що? Клас заклять. Пішли. Так, і що у нас тут? Так. What are you up to now? Revelio. Це типу, мені він вкаже шлях, як мені йти, ну але, в принципі, я так це можу знайти. Так, оце клас заклять, зрозуміло. Воу, ніфіга собі. Оце краса. І що у нас тут? Нічого такого немає. Так, це якесь інше крило, зрозумів. Воу! Воу! Аж капець! Капець масштаби, я просто в шоці. Чесно кажучи, я просто в шоці. Так, ну що? Просуваємось далі. Башня захисту від темних чар. Від темного мистецтва. Так, привіт, Олі. Професоре, привіт. А що тут? А що нас тут? Lumos. Revelio. І що? Lumos. Незрозуміло, але дуже цікаво. Добре, розберемося. Розберемося з цим, поки що прибираємо наш люмос. Так, привіт. Що у нас тут? О, кицька.
Привіт. Моїй бій дружині сподобалось. Це можна просто... Я можу просто погладити кицьку? Серйозно? Прикольно, такі дрібнички, але вони приємні. Lumos. Так. Привіт, Улі, чувачулі. Так, а ми йдемо сюди, так? Я так розумію, правильно? Оу. Ніфіга тут картини висять. Привіт. А, я кудись не туди пішов? А, ось сюди нагору ще, господи. Добре, давайте зараз все ж таки ми приділимо час нашим заняттям з закляття. О, привіт. Ну що, розпочинаємо наш перший урок. Ніфіга тут кабінет. Видно, що він такий старий-старий. О, привіт. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Так, я новий студент. Ні, ще. Ага, ось це і наш... Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with a passion Ну, звичайно ж, професоре, як по-інакшому. a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you have spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Щось, професоре, всі позабували. We are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. І що треба робити? Я готовий вивчати. О, це було ризиковано, але я вивчив. Акцію. Це ми щось... Акіо. Яке Акіо? Акцію. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember... Я розумію, професоре, так. Я з вами цілком згоден. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Що, це все? As you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we Оце мені подобається в Хогвартсі уроки. 5 хвилин і все. After me. Так. Ого, це що таке? Це де таке? О, які тут є локації. Господи, треба все це ще дослідити. Це капець буде. Це капець. Скільки часу? Тут скільки? Я не знаю. Це рі 100 піде, щоб пройти цю гру. Так, ми на вулиці. Краса яка. Ну, але ми не граємо в Квідіч в цій грі. What better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Давайте. Ого. Ніфіга собі, професоре, оце ви даєте. So why don't we have our newest student start us off? І що треба зробити? Ну.
Так. Very simply, Акцію. cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, Accio, think of this like gobstop. Splendid! Ага. That's it! Непогано. Непогано, мені здається. 50, 30, щось там таке. Very good. Points to Gryffindor. But there's certainly no sport in playing without some Ну, friendly згоден, competition. згоден, професор. А в чому суть? Hey, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Що треба зробити? You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Ага. Clear? Yes, sir. What's this? Так. Непогано, непогано. There we go. Угу. Ха-ха-ха! Що скажеш на це? Very good. Be sharp. Та ти подивися на неї, 50! Так, ну давай мені сюди оту. Тихо, тихо. Quite Бляха! А ні, 50. Ага, ага, тобто у мене є шанс. У мене є шанс. Ну що ж, добре. Давай сюди. Тихо. От бляха! The best of us. Ну, бляха, перестарався. А можна ще раз? Сука! Let us make this a bit more interesting, shall we? Ну давайте, я готовий. Ого, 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 I ого. think we are well past interesting at this point. I'll say. Цікаво, бляха, клас. Chatter, focus now. You will need it. This round settles it all. Окей, зрозуміло. What's this? Ага. There we go. Перебір, перебір, перебір! Ні, не перебір, чудово. Бляха, от треба трошки цей. Be sharp. That is how it's done. Так, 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 зараз, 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 зараз. Чудово, чудово, чудово. У мене 100 балів. Let us see this. Так, і що у нас там? Ага. Ну я вже, в принципі, виграв. У мене вже... Стоп, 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 150 просто по максимуму. Perfect score. Ха-ха. Чітко, чітко. Ну непогано, слухайте, мені сподобалось, прям це дуже цікаво, капець. Very good, both of you. Well done. Дуже дякую. Фух. Ну, якщо будуть всі такі заняття, то це буде дуже класно. Це дуже захоплююче. Це капець. Так, і що у нас далі? Class is dismissed. Gather your things on the way out. Дуже дякую вам за урок, пане професоре. Good game back there. I must admit. Та я сам від себе такого не очікував, я хочу собі так сказати. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks Чо for me Accio? to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Дуже приємно було з тобою That's good to hear. поспілкуватися. It's a lot to take in all at once. To put it No tak. lightly, I remember how I felt when I first arrived.
I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Ну, прикольно, прикольно. А що у нас за Ouagadougou? Велика? Ouagadougou School of Magic is the largest wizarding school in the world. Нічого собі, не знав. Буду знати. Bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Ну, зрозуміло. А на що схоже? Is Ouagadougou a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is Mountains not so of the much Moon. a castle as a beautiful edifice carved out of Нічого the собі. mountainside. Ні, ну це цікава інформація насправді. I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Прикольно. А що до магії, а ну? This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Нічого собі. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. Цікаво, цікаво. You can cast spells without a wand. О! Oh, yes. До речі. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without Прикольно. the wand. Слухай, це цікава інформація. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. Та не скажи, якщо ти там з руки там щось в тебе там буде вилітати, це буде також капець. Дуже дякую за інформацію про Ouagadougou. I do miss Ouagadougou, but I am glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Зараз. Дуже дякую за спілкування. Зараз я до професора підійду. Професоре, привіт. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charm. Ну, навіть більше. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Дуже дякую. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Дуже цікаво, професоре. Дякую. Так. О, у мене XP росте. Нормально. Так, і що у нас там? Тут у мене нема завдань. Тут що у нас? Ага. Ще у нас темні чари. Темні чари, на них ми відправимось. Що по мапі? Так, у мене вже є. Ага, мені вже доступні побічні завдання. Ага. Та ну, мені цікаво буде все. Так, що у нас тут по... Ага, у мене ще і тут є мій, так би мовити, сундучок, в якому щось може бути. Фіга тут просто капздець. Капець. Ага, зрозуміло. Ну це все, поки що з цього у мене більш нічого немає. Так, тут що у нас? Завдання. Ага, виконав. Тут що у нас? Це виконано. Чудово. Так, поки що все. Ну що ж, друзі, давайте на сьогодні будемо закінчувати нашу доволі таки насичену серію. А вже наступного разу ми перемістимося до кабінету, де будуть проходити заняття по захисту від темних чар. Тому далі буде цікавіше, далі буде більше, далі буде краще. Ми тільки починаємо проходження цієї чудової гри, а на сьогодні все, друзі. З вами був я, пан Роман. Дуже дякую вам за увагу. Нагадую, звичайно, що споживайте український контент, розумієте українську мову, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в наших воїнів. Все обов'язково буде Україна. Слава Україні, друзі, до побачення. Бувайте, до нових зустрічей.